Дякую, Вадиме. Триває марафон «Єдині новини». До 21-ї для вас працюють команди «Фактів» ICTV та «Вікон СТБ». Вітаю вас. У Генштабі Збройних сил України повідомляють про загрозу нових ракетно-бомбових ударів по всій території держави. Найбільш активні бойові дії тривають на Харківщині та на Донбасі. Росія поливає вогнем українські позиції вздовж усієї лінії зіткнення. Ворог відходить від Харкова. Також російські війська повільно, але відступають на Ізюмському напрямку. На Слов'янському окупанти гатили по Довгенькому, Долині, Гусарівці. На Донецькому напрямку ворог намагався просуватися біля Комишу Вахи, Красногорівки, Новомихайлівки, Костянтинівки та Побєди, але безуспішно. Загалом на Донбасі наші збройні сили за минулу добу відбили 10 атак. У Генштабі зазначають, поблизу Запоріжжя рашисти споруджують багаторівневу оборону. На півдні України російська армія продовжує обстрілювати наші війська з мінометів та ствольної артилерії. Україна фактично виграла битву за Харків. До такого висновку дійшли фахівці Американського інституту вивчення війни. Росіян вигнали з-під міста, як це було під Києвом. Путінські війська за останні кілька днів майже не намагалися утримати свої позиції на цьому напрямку під час контратак української армії. Їхні основні зусилля нині зосереджені на оточенні Сєвєродонецька і Лисичанська. Однак і тут армія загарбника зазнає невдач, констатують американські аналітики. Росіянам може не вистачити бойової сили для завершення оточення. Російські війська, які атакували з Попасної на північ, за останні 24 години не досягнули прогресу. Ті, що йшли з півночі на південь, не змогли переправитися через Сіверський Донець і зазнали нищівних втрат у своїх спробах. Сьогодні президент Фінляндії Саулі Нійністе зателефонував Путіну, щоб особисто повідомити про вступ до НАТО. Нійністе натякнув російському диктаторові, що такі плани виникли через принципову зміну ситуації з безпекою, через ультиматум Росії щодо приєднання нових країн до НАТО та повномасштабне вторгнення в Україну. Путін назвав відмову Фінляндії від нейтралітету помилковою, а російське МЗС тут же оголосило плани Швеції та Фінляндії вступити до НАТО фактичною відмовою від без'ядерного статусу. І пригрозили, що відповідь Москви залежатиме від того, яку інфраструктуру Альянсу розмістять на шведській та фінській територіях. А поки Кремль почав дошкуляти фінам дрібнішими заходами, зокрема, російська енергетична компанія відсьогодні припинила постачати до Фінляндії електрику, начебто через труднощі з отриманням платежів. Стати частиною безпекового блоку країни захотіли після повномасштабного нападу на Україну, хоча досі зберігали нейтралітет. Швеція була нейтральною країною 2 століття. Фінляндія майже 80 років. І більшість громадян була проти вступу у військові союзи. Але після 24 лютого ситуація змінилася. Нині, за останніми опитуваннями, вступ до НАТО підтримують 76% фінів і понад 60% шведів. А в самому Альянсі готові швидко прийняти скандинавів до своїх лав. 80 років нейтралітету і різка зміна курсу. Фінляндія ще на початку лютого й не думала про вступ до НАТО. Членство підтримували менше третини населення. Утім, зараз цей показник сягнув 70%. І Гельсінки сказали «так» вступу в Альянс. Ми маленька країна, тому не можемо оборонятися самотужки. Нам потрібно бути членом НАТО. Повномасштабний наступ Росії на Україну змусив фінів згадати, що «руський мір» може будь-коли постукати в їхні двері, як під час зимової війни 1939-го. Тоді країна дала відсіч окупантам. Радянська армія зазнала ганебної поразки. Фінляндія зберегла суверенітет, але втратила 10-ту частину своєї території. А після Другої світової погодилася на вимушений нейтральний статус. В історії цей процес отримав назву «фінляндізація». Нейтралітету готова позбутися й Швеція. Країна понад 200 років не вступала у жодні військові союзи, але нині переглядає політику. Дискурс навколо безпеки Швеції розділяється, як і для України, мабуть, це до і після 24 лютого. Звичайно, зараз дуже динамічно все відбувається, виключно на фоні, в контексті війни в Україні, повномасштабної агресії Росії проти України. Швеція це бачить для себе як загроза. Заявку про вступ Фінляндії і Швеції у НАТО можуть ухвалити за прискореною процедурою, не чекаючи саміту в Мадриді наприкінці червня. Окрім Хорватії і Туреччини, більшість країн блоку вступ фінів і шведів схвалюють, адже сприймають їх союзниками в усіх сенсах, крім формального. Обидві країни – партнери з розширеними можливостями.
можливостями, мають боєздатні армії. Шведи мають один з кращих у світі військово-промислових комплексів. Фіни – найбільшу кількість артилерії у Західній Європі. Однак обидві держави розуміють, що навіть з сучасним військом протистояти агресору самотужки важко. Фінляндія є гарантом регіональної безпеки і ще більше зміцнить НАТО як майбутній союзник. Ми дотримуємося демократичних принципів, які відповідають критеріям членства в Альянсі, і маємо сильне та надійне військо, сумісне з НАТО. Вступ Фінляндії і Швеції змінить східні регіони НАТО і захистить країни Балтії. Росія не зможе їх атакувати з моря. Шведський острів Готланд стане справжньою фортецею. Надійне прикриття матиме і Польща. Калінінград буде фактично заблокований, а російський флот позбавлений будь-якого маневру. В першу чергу дозволить балтійським країнам відчувати себе більш захищено, тому що це зміцнить певним чином захист Балтійського моря. Швеція і Фінляндія мають великі ресурси, як фінансові, так і військові. І це своїм чином теж буде великим плюсом для НАТО і інших країн. А головне, обидві скандинавські країни підтримують Україну, надають військову допомогу, попри те, що раніше дотримувалися політики непостачання зброї. Вступивши до блоку, Гельсінкі і Стокгольм не лише посилять альянс, а й отримують право впливати на політику НАТО зсередини, зокрема і на важливі рішення щодо України. Анна Боль, Вероніка Бойко, Факти, ICTV, Єдині новини. Окупанти перетворюють Маріуполь на кладовище. У місті запровадили виплати, компенсації за втрату близьких та дозволили поховання тіл тільки після отримання довідки. Тож місцеві мешканці масово звозять трупи на експертизу. Люди самостійно проводять ексгумацію та перепоховання із дворів, але загиблих стільки, що їх складують на вулиці перед ритуальним домом. Померлим присвоюють номери та захоронюють у братських могилах. Для тих, хто хоче пришвидшити процес поховання рідних, доводиться вести їх у мангуш. Утім, за довідку потрібно заплатити хабар від 10 до 25 тисяч гривень. Тож місцева братська могила в мангуші стрімко збільшується. Радник міського голови Петро Андрющенко повідомляє про масове постачання хлору Маріуполь для використання під час поховань або швидкого знищення наслідків воєнних злочинів. Поранених та убитих окупантів з острова Зміїний везуть до анексованого Севастополя. За даними українських розвідників, із 40 відряджених туди рашистів живими повернулися лише 8. Усі вони – військовослужбовці частини спецзв'язку Збройних сил Росії, що дислокуються в Севастополі. Також, за даними розвідників, у кримських лікарнях переповнені відділення хірургії та травматології, у палатах ставлять по 40 ліжок. Через велику кількість поранених окупаційна влада змушує підприємців відправляти працівників до пунктів здачі крові. До слова, її беруть без жодних медобстежень та документів. Також окупанти вкотре розпочали вербування контрактників, які мають служити в окупованих районах Херсонської та Запорізької областей. У Харкові виявили чергову колаборантку. Поліцейська з Куп'янська особисто супроводжувала колону окупантів для захоплення Харківщини. Підполковниці поліції заочно оголосили підозру в державній зраді. За даними слідства, 27 лютого, коли російські війська наблизилися до Куп'янська, поліцейська поїхала на перемовини з окупантами, а підлеглим наказала супроводжувати техніку загарбників до Куп'янська. Київшарівки та Куп'янська вузлового. Також того ж дня кремлівські війська окупували населені пункти, а міський голова Геннадій Мацегора пішов на співпрацю з ворогом. Підозрюваній загрожує до 15 років тюрми. Російські окупанти хизуються тим, що розстрілюють мирне населення України та полонених військовослужбовців. А ще розповідають про неминучу гуманітарну кризу, яка чекає на окуповані райони Херсонської області. І все це вони роблять у телефонних розмовах, які перехоплює нас наша служба безпеки. Чергова добірка від Костянтина Мельникова. В окупованих районах Херсонської області назріває небачена гуманітарна криза. Про це між собою говорять окупанти в телефонних розмовах, які перехоплює СБУ. Вопроси з топливом не рішаються. Жопа. Вопроси з лікарцями не рішаються. Жопа. З зарплатами, з пенсіями не рішаються. Жопа. Починають потихоньку русських. Ненавидіти за того, що там такий жорсткий. А як інакше, якщо на адміністративні посади загарбники понабирали колишніх офіціанток та рекетирів? Тож тепер ці кадри інакшого розв'язання проблеми, окрім як тікати до анексованого Криму, не бачать. Ну, тільки це, по суті, це між нами.
Вот это если за май ничего не решается, конец мая, начало июня, мы с Каринкой на все лето крым где-то, она официантка, или где-то там барменом, или официантом. Или вышибали, как я раньше я на вами, та чи встигнуть загарбники втекти? Адже у своїх розмовах вони вкотре розповідають, як розстрілюють військовополонених, що є грубим порушенням Женевської конвенції. Ну і він там в туалет хотів сильно, йому сказали, що зараз домой поїдеш. І говорить, в туалет сходи і поїдеш. Все, він пішов йому в спину. Вище сказане росармійцям не вкладається в голові у його матері. Тим часом інший окупант розповів своїй дружині про те, як змушував цивільних українців залазити в окоп, де він їх і розстрілював. Я можу взяти. Я можу взяти чоловіка і вистрілити в окоп. Бан! Пулемет калашник. Да. Я спокійно можу прям 100 чоловік прошити, там голову оторвати. Ти що, в це не віриш? Настя, я дав поїхав, у тебе взагалі не. І судячи з розмови, дружина не надто радіє, що цей хворий покидьок повернеться додому. До того ж, він обіцяє, що таким же виховає і свого сина. Як жити будемо з тобою? Ну, я можу бити чоловіка. Наче в голову. Я пристрілю йому, голову вб'ю. Я не боюсь. Я не горжусь, Настя. Мені просто по. Та шансів у цього покидька стати добривом для наших чорноземів в рази більше. Адже наші воїни ліквідували вже понад 27 тисяч рашистів. Костянтин Мельников, Максимілян Ільченко, Факти АСТВ, єдині новини. Росіяни знищують заповідну Кінбурнську косу. Фото пожеж публікують активісти, а омбудсмен Людмила Денісова написала, пожежі на косі тривають понад тиждень. Вогонь охопив майже 4 тисячі гектарів лісів на межі Херсонщини і Миколаївщини. Під загрозою знищення рослинний світ, зокрема, найбільше в Європі поле диких червонокнижних орхідей. Багаторічні дерева, рожеві озера, тварини. Російські військові не пускають лісову охорону до осередків Загорянь, а в пожежників бракує пального. Ситуація наближається до катастрофічної. І 16 травня Київ повертає плату за проїзд у комунальному громадському транспорті і в метро, і в наземному транспорті, повідомив міський голова Києва Віталій Кличко. Він наголосив, що місто має платити зарплати транспортникам, забезпечувати підприємства пальним, матеріалами електроенергії. І це великі кошти. Сплачувати за проїзд пасажири зможуть транспортними картками, через платіжні додатки та мобільний застосунок «Київ цифровий». У травні Україна отримує 350 тисяч тонн пального з нових логістичних маршрутів. Завдяки діям уряду вдалося збільшити добовий обсяг везення пального з ЄС із 4 до 12 тонн на добу. Про це заявила перша віце-прем'єрка, міністр економіки Юлія Свериденко. Наразі Україна скасувала дозволи на в'їзд автоцистерн для доставки пального в Україну та позачергове оформлення вантажу митницею та прикордонною службою. Завдяки цьому залізницею почали завозити в 5 більше пального. У 15 разів зросла доставка автомобільним транспортом. Обсяг перевезення річковим транспортом збільшився в 6. До того ж, пальне почали приймати в портах Дунаю. Поставку анонсують з Угорщини. Уже є домовленість на імпорт 35 тисяч тонн на місяць. Також окрема зелена смуга для бензовозів запущена із боку Польщі, що дозволить в'їзд удвічі більшій кількості транспорту на добу. В уряді наголошують, аби врешті зникли черги та дефіцит на ЕЗС, потрібно мінімально 15 днів. Наразі весь імпорт іде на внутрішнє споживання, збільшення запасів потребує часу, а найближчі тижні і навіть місяці в уряді є чіткий план дій. Також у Кабміні закликають водіїв враховувати труднощі з пальним, а мережа МЗС просять не спекулювати на цінах, адже на них є державне регулювання. Бачимо по моніторингу, що окремі заправки ставлять ціни вище, аніж регульовані ціни державою. 65-70 гривень за літр. Це, з нашої точки зору, це спекуляція. І ми хочемо звернутися до недобросовісних гравців, що в країні йде війна, і ми розцінюємо такі недобросовісні дії, по суті, як мародерство. І уряд надав повноваження обласним військовим цивільним адміністраціям здійснити контроль за встановленням цін. І ми будемо жорстко реагувати на такі спекуляції з боку окремих операторів. Марафон триває. Більше новин за 15 хвилин.